Ми різні, але ми рівні. І ви знаєте, ми рівні під сонцем, яке зараз світить і палить нам оченята. Нещадно палить, а безпека в нас така невимовна. Попри те, що йде дощ, все одно жарко і сонечко нас не шкодує. Так, така погода вона змушує задуматися, як навіть для елементарно для зручності, навіть не тільки якщо мова йде про саме здоров'я, саме по цій причині сьогодні у нас дуже цікаві гості. Ми будемо спілкуватися на таку цікаву тему. Це сонцезахисні окуляри і взагалі як вберегти свої очі, навіть так можемо сказати, від цього нещадного випалюючого сонця, яке останніми днями нас дуже тероризує. Так, це до нас прийшла в гості Марта Мартин, яка є справді фахівцем у цій справі і допоможе нам розібратися. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Тема дуже актуальна. І якщо ви не проти, я би так запропонувала розпочати розмову з того, що ми опитали мешканців нашого міста, чи знають вони, за чим визначається якість сонцезахисних окулярів, а далі будемо розвіювати або підтверджувати те, що вони сказали. Ви згідні зі мною? Цікаво. Цікаво. Добре, тому рухаємося далі таким чином, що дивимося експреси. Та я без сонцезахисних окулярів не вмію їх вибирати взагалі. Напевно, за рекомендацією лікаря. Ну, якщо красиві, то так, а якщо якісні, то ні, напевно. Ну, я вибираю для водіння. Тобто не має бути бліків, мають захищати зір. Ну і підходили до зовнішнього вигляду. Защита тут ультрафіолетових лучей. Сейчас даже очень демократичные марки, они тоже уделяют внимание защите больше. Все-таки ми платимо іноді більше за стиль. Ну, як ви бачите, мені не дуже цього зрозуміти. Але взагалі там матеріал виробу лінзи. Тобто у мене є вдома якісні сонцезахисні, але там спеціальний матеріал. Це навіть не пластик, це не пластик, це не скотан. Ну, напевно, щоб не пропускали ультрафіолет. Головна ознака. Ну, в мене цілі сонцезахисні, безперечно. Ну, я думаю, що вони мають рятувати від ультрафіолету, напевно, в першу чергу. Ви б змогли самотужки собі купити хороші сонцезахисні? Ні, тут потрібно офтальмолога. В моєму випадку ні. Слушно зауважила остання респондентка. І дійсно, в мене от перше питання, мабуть, про цю жінку, яка носить такі звичайні окуляри. Що ж робити людям, які носять звичайні окуляри, не можуть носити, як я, припустимо, лінзи? Що ж їм робити влітку? Як їм рятуватися? Взагалі всі люди, котрі носять сонцезахисні окуляри, поділяються на ті, які потребують ще корекцію зору, і ті, які мають щасливчики, які не потребують і можуть просто піти купити звичайні сонцезахисні окуляри. Дивно, що з цього інтерв'ю молоді люди абсолютно не знають, виявляється, як підбирати сонцезахисні окуляри. А от жінка постарше, от та хоча б розуміє, що це захист від ультрафіолету. Це зразу видно, що це людина з проблемами зору. Що ми робимо, щоб допомогти саме таким людям з проблемами зору? Ну, звичайно, така людина не може купити на відкритому ринку для себе сонцезахисні окуляри, оскільки в неї в сонцезахисних окулярах із-за затемлення зір ще більше погіршиться. Значить, варіанти для такої жінки. Вона може одіти контактні лінзи, які підбере її офтальмолог в кабінеті. Причому на сьогоднішній день існують контактні лінзи із ультрафіолетовим захистом. Так. Для чого вони потрібні? Щоб обезопасити око від бокових сонячних променів. Тому що лучі не тільки фронтальні нищать наше очне дно, але й бокові. От контактна лінза з ультрафіолетовим захистом, якраз одягнена на таке око, компенсує цій жінці і гостроту зору підніме, і захистить від таких бокових лучів. А поверх цього вона купить якісь якісні сонцезахисні окуляри, які їй будуть до вподоби теж за допомогою консультанта. Інший випадок. Можна замовити хамелеони. Хамелеони – це чудовий вибір. Значить, це вже окуляри із корекцією зору. І скло, воно може міняти свою інтенсивність затемнення на сонці, залежно від яскравості, і поступово воно освітлюється у затемненому приміщенні. Тобто це зручно. Ще один варіант на сьогоднішній день для людей, котрі потребують корекцію зору. Вони можуть одягнути спеціальні окуляри, звичайні білі на очі, і поверх них існують так звані кліпи, які одягаються поверх оправи. Так. Ну, але більш якісними на нинішній день все-таки вважається хамелеон, ну це король окулярів.
Ну, тепер, якщо ми візьмемо звичайну людину, в якої немає проблеми з гостротою зору, як їй вибрати для себе сонцезахисні окуляри, наприклад, для таких молодих людей? На що звертають молоді люди в першу чергу? Звичайно, на форму, на бренд, на фірму. Це їхні уподобання. Ну і на кольори. На що звертає офтальмолог? На що наголошує або консультант в оптиці, які дуже важливу роль виконують, що вони рекомендують людям простежити в окулярах. Перш за все, ви берете окуляри, от я взяла свої, ви берете окуляри, ну, звичайно, ви вибираєте приблизну форму таку, яка вам до вподоби, але далі, перш за все, має бути прилягання окуляр, оправи на обличчі. Окуляри, якщо ви оділи на себе, повинні повністю прилягати на ваше обличчя, щоб захищати від фронтальних і бокових, як я вже сказала, лучів. Але світло може попадати зверху, знизу, з боків. Що для цього зробити? Якщо світло попадає зверху, а вам уже дуже до вподоби такі окуляри, то ви тоді можете одягнути, наприклад, широкополу шляпу і захистити себе додатково від сонячних лучів. Добре, ви вибрали оправу, ви побачили, що вона більш-менш прилягає на ваше обличчя, захищає з боків, зверху, знизу, не чіпляє ваші щічки, не заважає вам і не чіпляє ваші грандіозні вії, як зараз роблять. Тоді ви звертаєте на інше. На дужках зазвичай, отут збоку, у мене, наприклад, тут, пише міточка, який у вас УВ-захист. Значить, основна функція окулярів все-таки не тільки естетична, але це захисна, як сказала перша жінка. Значить, ви дивитеся, яка у вас поміточка. Ультрафіолетовий спектр – це частина світла, яка може мати три види лучів – А, Б і С. Це лучі, вони нейтралізуються в озоновому шарі, вони не досягають землі, тобто вони нам не шкодять, якщо немає діри озонової. Найгірші – це бета-лучі. Вони кожен мають свою довжину хвилі. І от тут, які саме блокуються, пише вам 400 УВ або, наприклад, 380 УВ. Це обидва варіанти дуже якісних окулярів. 400 УВ – це означає, що не 400% захист, а це означає, що у вас іде захист на 100% від ультрафіолета, а 380 УВ, отут от міточка, означає, що, як у мене, наприклад, означає, що захист на 95% – це теж дуже добре. Переб'ю вас на секунду. Я так розумію, що, наприклад, 100% захист треба десь, можливо, в горах, на морі, а той ще менше – це у місті. Я правильно от думаю? Дивіться, 100% захист вам не зашкодить і в місті. Мова йде тепер те, що ви сказали, про ступінь затемнення. Ступінь затемнення – це слідуюче, на що ми повинні звернути увагу на сонцезахисних окулярів. Розрізняють, ну, ділять на 4 основні ступені. Найінтенсивніший – це 4-й ступінь, оце те, що ви кажете, в горах. Но це піші прогулки, це не катання на лижах, бо ви не побачите ці зигзаги або не побачите нерівності в поверхні. Це просто захист від надзвичайно блискучого снігу. До речі, перші сонцезахисні окуляри, я була здивована, були винайдені мисливцями на далекій півночі. Тобто людина почала захищати очі від сніга спершу, який відблискував сонячні лучі. Тому що кожна сніжинка – це мікродзеркало. І воно вам мільйонним чином відбиває на вашу сітківку. Так що аж так давно тягнеться історія окулярів. Значить, 4-та ступінь – ви можете ходити в горах. 3-я ступінь – це найпоширеніше, ви можете сісти за кермо. З 4-ї ступеню ви за кермо не сядете, бо там надзвичайно густина велика темноти. Це теж заборонено для водіїв. А от 3-я ступінь – це дуже хороше затемнення. Ну, це провіряється на сонечку, це кожен індивідуально мусить провіряти, і консультант вам підскаже, яка ступінь в даних окулярів. 3-я ступінь – вона найбільш поширена. 2-га ступінь – це для людей похилого віку і для молодежі. Що це таке? Це більш світлі сонцезахисні окуляри. Старші люди, їм не треба повністю аж так затемняти очі, бо вони не побачать. У них може бути глаукома, у них може бути катаракта, у них можуть бути дегенерації сітківки, і тому вони можуть бачити ще гірше в затемнених окулярах. Якраз напередодні програми читала, що чоловікам плюс 60+, взагалі дуже темні не можна окуляри. Я хоч якраз хотіла вас запитати, чому? Абсолютно вірно. От тому, що в них вже є свої якісь вади зору, які їм, ну, на жаль, дадуть себе знати, якщо це будуть дуже інтенсивно затінені.
А є ще от перша ступінь, це взагалі є люди, які мають від природи підвищену світлочутливість. Припустимо, ми з вами тут маємо звичайну світлочутливість, ми можемо щуритися на сонечку, але в приміщенні, от як зараз під цими лампами, ми нормально дивимося один на одного, у нас не течуть сльози. Но є тепер молодь, є маленькі дітки, у яких надзвичайно підвищена світлочутливість. Це пов'язано, звичайно, з рецептурним апаратом нашого ока. Ну, ми навіть не знаємо, чому відбувається така от недостатність от захисту від сонця. Таким людям в офісі можна використовувати першу ступінь – це ледь-ледь затемнені окуляри. Це дозволено в офісі. Тобто навіть у приміщенні, так? Можна, угу. Так. Ну, це практично у вас майже білі окуляри, але на них, прозорі я маю на увазі, є антивідблискове покриття. Це і слідуючий момент, на що ви звертаєте увагу на сонцезахисних окулярах. Сучасні окуляри, вони мають поляризацію. От велика кількість із них, більшість сонцезахисних, містять поляризацію. Поляризація – це не новинка, вона тягнеться із 1936 року, коли було запатентовано Едвіном Лендом, фірма Polaroid, вона взяла на себе, вони так і назвалися Polaroidом, виробництво таких окулярів. І перші, котрі потребували такі окуляри, були кіноактори. Вони першими відчули надзвичайний вплив от таких ламп. Я не знаю, як правильно вони називаються, неонові чи трубчасті лампи, які дуже пагубно впливали на сітківку. А оскільки фільми знімаються довго, то під кінець таких зйомок людина могла дуже погіршити свій зір. Ну от для них були придумані от такі от окуляри з поляризацією. Значить, це слідуюче. Тепер є так звані брендові окуляри. Це, до речі, я консультувалася з нашим чудесним консультантом з оптики, і вона мені сказала, що звертай увагу, якщо це будуть брендові окуляри, розумієте, бренд фірми, вони можуть бути без поляризації, но там іде захист за рахунок так зване відблискове покриття. Воно може бути зверху, і воно може бути з внутрішньої сторони окулярів. Це теж може вам консультант показати, якщо так нахилити при світлі, ви побачите певний відблиск. А поляризацію ви можете перевірити, якщо ви подивитесь спеціальний тест. Є спеціальна картинка, ви одягаєте окуляри, і ви побачите деталі, які ви не бачите звичайним оком. Тобто все це ви зробите в оптиці. Звичайно, на ринку, на вулиці ви цього зробити не можете. Так, тепер кольори окулярів, на що дуже звертаєш увагу. Я перепрошую, це стільки нюансів, і в мене якось так, по ходу діла, виникали в мене якось так запитання, але одразу вони і висвітлювалися. Я тепер розумію, наскільки це от дбайливо треба підходити при виборі такого нюансу, і навіть якщо, зазвичай це сприймають більше як аксесуар, так? От якраз ми про бренди так, дійшли. Але так. Виявляється, наскільки бренди воно важливо. Бренди непрості. Оце якраз найдорожчі такі індивідуально замовлені окуляри, і вони мають захист тільки інакший. Значить, на що ще треба звертати? От ми про кольори говоримо. Кольори теж залежать від ваших потреб і залежать трішки і від віку, і від хвороб очей теж. Припустимо, зазвичай вважаються найкращими це коричневі відтінки. Значить, окуляр може мати суцільну окраску, а може мати градацію. Я, наприклад, дуже люблю градацію, коли у вас зверху темніше, от на окулярі верхня зона темніше, а далі просвітління. Це дуже зручно, наприклад, і для старших людей, бо вони бачать під ногами, куди йдуть тоді. А якщо у вас темно знизу, то, звичайно, це важче зробити, або по сходинкам, коли йти. Значить, коричневий колір. Далі. Він корисний при яскравому світлі, при водінні автомобілів можна його взяти, але теж дивіться на інтенсивність забарвлення. Слідуючий варіант – жовті лінзи. Жовті лінзи або оранжевих відтінків, вони взагалі лікувальні вважаються. Це для тих, у кого проблеми з центральним зором і з макулою, мають якусь певну дегенерацію сітківки, і от їм це корисно. Або коли туман, наприклад, буває навіть влітку якась димка із-за того, що занадто жарко, і ви їдете по трасі, і от якась така димка на дорозі, от тоді краще одіти жовтих відтінків або оранжуватих. Інші кольори? І сірі теж корисні. От, сірі, вони вважаються легшими, тобто це для абсолютно здорових людей. Зелені. Предназначені для людей, які мають підвищений внутріочний тиск, ми називаємо це глаукомою, хоча нинішній день глаукома може бути з нормальним тиском. Але ви захищаєте нервові закінчення, тобто це зелений колір завжди заспокійливий.
До речі, от такі от смарагдові окуляри використовував ще Нерон, сидячи на гладіаторських боях і спостерігаючи за гладіаторами. Він мав спеціальні смарагдові, тобто зелені скельця, які він одягав, щоб спостерігати за боями. Тобто зелений колір, він лікувальний. На жаль, наша розмова мусить завершитися. Стільки багато цікавих нюансів. Ми вас обов'язково запросимо ще до студії. Приходьте ще, і я думаю, що ми отримали сьогодні дуже багато цікавих порад. Тож, хто не встиг побачити, вмикнувся тільки тепер, шукайте нас на Ютубі або в соціальних мережах, а ми рухаємося далі нашим ефіром. Нас в гостях була Марта Мартин, офтальмолог, яка знає, як вибрати сонцезахисні окуляри. Дякую вам.